Прошу відкрити підручник на сторінці 129 Ж10. Тема повинна називатись 9Ж10 Паж Саменов, що значить 9 підручник, 10 правило, сторінка 129. Le subjonctif, це значить субжонтив. Нашою мовою це буде субжонтив. Après le verbe, після дієслів, qui exprime, які висловлюють, une opinion, це значить думка, думку. Отже, дивимось спочатку на малюнок. Écoute, каже жінка, послухай, je ne crois pas, я не думаю, que je puisse venir, що я можу приїхати. Слово puisse і стоїть в субжонтиві. Як утворюється субжонтив, я вам розповідав в минулому році. Тема називалась «Субжонтив утворення». Як він утворюється і коли він використовується. Сьогоднішня тема – це підход-подход. Номер два до субжонтів. Тому ви повинні продовжувати. Отже, ви повинні продовжувати ту тему, яку ви започаткували в минулому році. Субжунктивна тема. Подивитись. Або, якщо хтось не зробив, він може пошукати у мене на YouTube-каналі 8 клас, там є теми. Пошукайте. Тепер дивимось на справа від малюночка на сірому фоні. Je trouve que перекладається як я думаю, ні, не так. Я знаходжу, кома, думаю, що. Нижче. Je pense que я думаю, вважаю, що. Je crois que я вірю, думаю, що. Після цих трьох виразів іде індикатив, не субжунктив. Це дуже важливо. А індикатив. Що таке індикатив? Індикатив – це звичайний теперішній час, презан, або пасе композе, або фютюр прош, або фютюр, або його називають фютюрами дяще, або фютюр семпль, тобто всі часи, які ви вивчали і які не мають своєї назві, слова кондиціонель, бо є презан дю кондиціонель і є субжонтив дю кондиціонель. Так от, простий презан називається насправді презан дю лендікатив, але ми його звикли називати просто презан. Так от, після цих трьох виразів не ставиться субжонтив. Але якщо ці всі три вирази стоять в заперечній формі, то після них іде саме субжонтив. І вам треба зробити вправу, яка йде після цього правила. Я читаю тепер вправу. Індикатив у субжонтив. Треба поставити індикатив чи субжонтив, ні часи. Utilize la forme correcte. Використовуйте коректну форму. Тепер даю переклад цих речень. Я їх даю вам не в звичайному ритмі, а заплутано. Для чого? Щоб ви вивчили, записали, вивчили спочатку слова. Не забувайте, що їх треба сфотографувати і в словничку, і в вашій прокрутці. Мені надсилати обов'язково. І ви з них зробите що потрібно. Je trouve que, вже ми перекладали, je ne crois pas, це перекладали. Третє, tu ne penses pas, це ми перекладали. Je ne trouve pas, це четверте, je ne trouve pas que, це ми перекладали. П'яте, je pense que, це ми перекладали. Шосте, je crois que. Це ми все переклали. Переходимо до наступного. Після слова «que» ви бачите, йдуть підмети, називають ці підмети. В першому реченні це буде «on». Можна сказати, що це «ми». Добре, переклад такий, як «ми». Другому «de». Слово «se» – це «это». Англійською мовою «it». Третьому «les gens». «Les gens» – це «люди». В четвертому підмет буде «vous», в п'ятому знов-таки слово «se»,
Це «it». В шостому підмет буде «був». Тепер дієслова в дужечках. «Devoir» – це «повинен бути», «повинен». «On» і «devoir» – значить «повинні». Далі «être» – ви знаєте. «Pouvoir» – це «могти». В четвертому «avoir» – ви знайомі з ним. П'яте «être», то ви його знаєте. І шосте – це «se tromper» – помилитись. Тепер перекладаю те, що стоїть після дужечок. «Arrêter la pollution» – зупинити забруднювання. Далі «possible» – можливий. В третьому «changer leurs habitudes», що значить змінити їхні звички. В четвертому «raison» – це значить «рація». Тут «avoir raison» – це значить «мати рацію», «бути правим». П'яте «différent» – «різний». В шостому «se tromper» – я вже називав, все, тут нема чого. Отже, я вам дав переклад, я вам пояснив, як шукати слова в інтернеті. Те, що ви шукаєте в інтернеті, будь ласка, записуйте в словник. Завчіть його обов'язково, тому що воно потрібне для вправ, для роботи на уроках французької мови. Це. Ось перед вами приклад того, як записати цю тему в зошит для тем. Будь ласка, ви можете зробити паузу і спокійно переписати з екрану все, що тут написано. Хто володіє англійською мовою, може скористатись наступним варіантом цього ж самого конспекту. Давайте послухаємо приклади. Je pense que c'est génial. Je ne pense pas que ce soit nécessaire. Il croit que Luc peut le faire. Il ne croit pas que Martha puisse le faire. Et voilà, merci.